Економіст за освітою Ольга Боролюк завітала на Захід, аби оцінити перспективи на ринку праці Хмельниччини, а ще порівняти умови, які пропонують такому фахівцю різні роботодавці. Перша моя робота показала, що соціальний пакет є дуже важлива річ, і я б хотіла, щоб мій роботодавець попіклувався про мене, якщо чесно, про мою сім'ю. Я зараз не є одружена, тобто час прибуття на роботу у мене, в принципі, зараз не був би, не цікаво. Але якщо б я була б одружена і в мене були б діти, то, напевно, це б мене цікавило. Ольга переконана, одна із важливих умов кар'єрного зростання – ґрунтовні знання. І постійне професійне вдосконалення, додає Ольга Пушкар. Сама вона прийшла в центр зайнятості у перші роки створення служби, опанувала найтонші нюанси справи і нині працює на посаді заступника директора Хмельницького обласного центру зайнятості. До слова, одного серед кращих в Україні. Щоб зробити кар'єру, треба, по-перше, правильно вибрати свою професію, а по-друге, потрібно все життя працювати над тим, щоб себе професійно вдосконалювати. Ще один критерій успішної кар'єри – це конкурентоздатність і попит на ринку праці. Так міркують управлінці, котрі займають високі обласні посади, і до чиєї компетенції, до речі, належить зниження рівня існуючого нині дисбалансу на ринку праці краю. Вони авторитетно стверджують, хороший фахівець робітничої спеціальності тепер в рази потрібніший, як, приміром, юрист чи економіст. У нас є проблема в тому, що ми маємо робочі місця, таких як токарі, фрезерувальники, робітничі професії, у нас є вільні місця. Але фахівців на них ми не маємо. По різних питаннях. Тому що, по-перше, не готові професійно-технічні заклади готувати висококваліфікованого випускника, який би міг завтра піти і працювати на тому чи іншому закладі. Інше не менш важливе питання – це низький рівень заробітної плати. Тому дуже важливо сьогодні з сторони роботодавців створити умови для того, щоб молодь закріплялася на виробництві, особливо там, де важкі умови праці, там, де і не досить таки висока заробітна плата сьогодні. Єдине, що ми повинні розуміти, у нас об'єми виробництва від тих масових зменшилися і кількість працюючих зменшилася. Сьогодні роботодавець хоче одного фахівця, але високого рівня. І надзвичайно це не просто зробити. Якщо вже сталося так, що ви в професії розчарувалися або відкрили в собі талант до іншого фаху, сміливо приходьте до центру зайнятості. Існує багато можливостей для безкоштовної перекваліфікації. Служба зайнятості має власні профтехосвітні заклади у Рівному, Одесі, Криму. Їхні представники теж цього разу завітали на інформаційно-просвітницький захід, аби розповісти всім бажаючим про умови навчання. Словом, тут можна було почерпнути потрібну інформацію як 11-класнику і випускнику вузу, так і тим, хто нині шукає роботу або намагається змінити сферу діяльності. Любов Тімкова, Віктор Кривий для Подільської панорами.